Нафтогазові новини України за 21-27 серпня. Нафтогазовий сектор України потребує інвестицій у технології та кадри, щоб досягти своїх цілей. На цьому під час свого виступу на форумі Ukrainian Gas Open наголосив Юрій Нагорняк, екс-директор з видобутку АТ «Укргазвидобування». У своїй промові він заявив, що технологічна спроможність ринку України не здатна виконати амбітні завдання нафтогазового ринку. «Я переконаний, що на сьогодні компетенції групи «Нафтогаз» достатньо, щоб виконати те, що було заявлено, але чиїми руками? Треба просто відкрити одне родовище на 30 мільярдів, а не 17 родовищ на 15 мільярдів. Також потрібні проривні технології і люди. Але саме головне те, що ми в цьому напрямку нічого не робимо як спільнот», – сказав Нагорняк. Він також заявив, що газотранспортна система України потребує модернізації, щоб розмістити додатковий видобуток газу. Щодо інших новин тижня. Група «Нафтогаз» передає Збройним силам України два буксирних судна. За роки незалежності в Україні видобули 112 мільйонів тонн нафти і конденсату. Завантажити «Нафтогазовий дайджест» новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.